Війна триває, а отже розслаблятися ніколи. Волонтерська група Смілянської самооборони «Січ» вчергове завантажила та відправила дві автівки до військового шпиталю. До бійців поїхали медикаменти та інші речі медичного призначення, одяг, постільна білизна, а також різні смаколики, чай, кава, м'ясні паштети та консерви. До збору цієї допомоги долучились волонтерський колектив села Березняки, Смілянський волонтерський центр території гідності, навчальні заклади «Сміли», гімназія імені сенатора, ліцей «Лідер», школи номер 7 та 10. Частина самооборонівців «Січі» продовжує активно працювати над ремонтом бойових коней для захисників. Так днями прозвітувались, що поставили на впевнений бойовий хід буса, якого придбали небайдужі сміляни для військових. Роботи було зроблено багато, і все доводилось робити найшвидші терміни, бо авто дуже було потрібно на передовій. Відновили електричну проводку, яка була пошкоджена, зробили ходову частину, замінили стойки амортизаторів, селенблоки ресор, поставили новий диск щеплення і ще багато чого зробили. І таких термінових робіт у них ще попереду чимало. Тож волонтери постійно потребують нашої з вами підтримки. Потрібно долучатися фінансово. Доки у нас тут просто йшов дощ, на сході було багато снігу. Але це ніяк не зупинило смілянських козаків. Волонтерська група Смілянської самооборони «Січ» разом з волонтерами спілки ветеранів та інвалідів АТО відвезли нашим землякам гуманітарний вантаж, смаколики, продукти та інші потрібні речі. Від військових велика подяка всім, хто долучився. Не зупиняємось, наближаємо перемогу разом.